Українці, можливо, відзначатимуть нове державне свято – День українського борщу. Принаймні, з такою ініціативою виступила група народних депутатів та зареєструвала законопроєкт. На думку народних обранців, запровадження такого свята на рівні держави має посприяти збереженню культурної спадщини, популяризації української кухні в світі та розбурхати інтерес самих українців до власних традицій. Якщо законопроект приймуть, День українського борщу святкуватиме щорічно у другу суботу вересня. Ми вирішили запитати у містян, як вони ставляться до такої ініціативи та яке б державне свято могли самі запропонувати. Прекрасна ідея, мені кажеться, День борща – це, що може бути більш українське і більш український праздник. Не знаю, хотілося б щось таке тепленьке, літнє, щоб ходити в вишиванки, наприклад, і вже був сезон свікли. Є День української пісні? Вот. Ну, вот така ідея. День української пісні. Так. І так, наприклад, щоб вже перейшла на українську мову, нічого. День української пісні, наприклад, щоб молоді талановиті артисти популяризували саме українську мову через мистецтво, творчість, чому мені. День супа буде цікаво, коли-небудь у нас. Ну, не знаю, мені кажеться, це вже занадто. У нас вже, по-моєму, всього є день. Вже є день мочалки, вже є день там ще чого-то, вже прям, да, как бы, вообще, вже слушаєш іноді там от праздники ці, ну, просто от день нічого. От празднуємо, давайте празднуємо. Не, хорошо, праздник, я к ним позитивно отношусь, пусть їх буде побольше, ну, може бути, почему. Ну, хорошее дело. Это ж національне блюдо, борщ. Это наш, український. Ну, вони вже дуркують, як хотят. Придумывают разные чушные. Он лучше получали жизнь, чем вот это. День адекватности властей. Можно было придумать, да. Вот так вот. День хорошего отношения друг к другу. И, ну, что касается борща, то это очень замечательно. Борщ очень хорошо. А почему так считаете? Ну а почему? Ну как? Ну это же, ну, как наша українська традиція, гарний, смачний борщ з якогось м'яса, то це дуже гарно, чому би і ні. Це дійсно українське блюдо, так що це буде неплохо. Жінки покажуть, скільки видів борщів у нас на Україні. Оригінально. Почему? Тому що мало праздників, а це якраз український такий, вполне народний праздник. День українського борща? Это просто один очередной повод отметить какой-то. Да, ну, в принципе, надо же отдыхать от всех проблем. А так все. Ну, пойдет. Да. Положительно. Пусть будет национальный день, день борща. Мы не возражаем, да, мы любим борщ. Да, мы любим борщ. День украинской песни. А почему так? Потому что я дуже люблю украинские песни и співаю трошки сама. Thank you.